По гарячих слідах на Кіровоградщині правоохоронці оперативно розшукали чоловіків, які підозрюються в скоєнні розбійного нападу. Нападників, які вдерлися до чужого будинку і пограбували пенсіонерку та її сина, затримали за лічені хвилини. Поява міліціонерів була для злочинців настільки несподіваною, що вони самі вийшли з машини, здали зброю, вкрадені речі і на місці дали покази. Деталі в сюжеті Марії Старости. Розбій стався в одному з сіл Маловисківського району. До оселі пенсіонерки та її сина через вікно увірвалися невідомі. Двоє незнайомців у масках накинулися на жінку. Від крику матері в сусідній кімнаті прокинувся син. Мати кричить, відкриває очі надо мною, вже стоїть у маски з пістолетом. Давай гроші, давай веди її сюди, в ту кімнату. Ну, спину штовхає, пішов в ту кімнату. Заходить, мати на полу лежить. Грабіжники зв'язали господарів скотчем і почали шукати гроші та цінні речі. Перевернувши все догори дном, нападники знайшли 1500 гривень та 2 мобільних телефони. Це знайшли гроші у цьому гардеробі. Не знаю, скільки було, бо там ящик такий був. Ящик тільки витягнули і покупали гроші. Ми питаємо, де ще гроші? Не давали. Я пішов до нього в кімнату. Тумбочки я ще знайшов гроші. Після скоєного нападники викликали таксі і поїхали. Потерпілий зателефонував до міліції. Орієнтування отримали місцеві правоохоронці, які поверталися з патрулювання. Вони побачили незнайоме авто і затримали зловмисників. В ході проведення розшукових заходів працівниками міліції було встановлено осіб, які скоїли дане кримінальне правопорушення. При них було вилучено речові докази. По даному факту відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Слідство триває. Обидва чоловіки раніше судимі. Тепер їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Марія Староста, День за днем.